Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас ответ на возмутительные комментарии наших новых подписчиков, новых зрителей, которые впервые появились на нашей орбите и на нашем канале, и они возмущены, что мы неправильно даем посадку, в данном случае в октябре, посадку чеснока, потому что все блогеры дают посадку чеснока 29 и 30 октября, кто-то дает даже в Водолее 23-24 октября, но вот мы всегда своим опытом и своими знаниями делимся. В первую очередь мы всегда сами опыт проходим, потом ищем ответы. Благодаря этим вопросам мы нашли ответы в знаниях, которые нам даются в западной астрологии и восточной астрологии. Ведическая астрология – это просто супер тоже дополнение. И вот это соединение двух астрологий, двух великолепных энергий дает знание о том, что происходит с растениями, с землей, да и с нами. Но давайте вернемся мы к этим числам. Но я не хочу просто брать только 29 и 30, потому что 28 октября начинается работа Луны в знаке Телец. Как-то странно, вот кто-то что-то выбирает и записывает. Давайте рассмотрим, вот как вы хотите. Вы мне доказываете, что Телец 29-30, и тут надо высаживать чеснок. Теперь смотрим. 28 октября. Специально картинки зарисовала. Здесь у нас зеленым цветом только плюс, то есть позитивная энергия, которую мы можем использовать. Красный цвет и минусы – это негативная энергия, которая перечеркивает вот эту энергию зеленую. И давайте мы рассмотрим 28-го. Тогда, когда начинается энергия Тельца, то есть Луна заходит в знак Телец. 14:45, 28 октября по Киеву. Итак, что у нас происходит? Да, Луна в знаке Телец 14:45. Хорошо. Далее у нас лунное затмение в созвездии Ашвини. Именно произойдет 28-го в 23 часа 14 минут по Киеву. То есть у нас в конце суток уже вот этот пик лунного затмения, он длится за несколько дней, за неделю начинается практически, и неделю еще после. Вот это такое космическое событие, которое очень сильно воздействует на Землю, на растения. Так вот, у нас вечером вот эта точка, самая-самая высшая точка 23:14, 28-го. Да, знак Телец, но лунное затмение в созвездии Ашвини. Ашвини хорошее созвездие, но здесь, когда лунное затмение, в Ашвини очень тяжелые энергии. Очень тяжелые энергии, они негативно воздействуют на все живое, на землю и на растения, и на семена. Итак, первый минус у нас лунное затмение. Дальше смотрим. Комбинационная йога. Что такое комбинационная йога? Это очень важно знать. Это особенный тип взаимодействия Солнца и Луны. Вот эти соединения, взаимодействия дают очень хорошие энергии или нехорошие энергии, негативные. В данном случае у нас негативные энергии комбинационной йоги, которая называется Мритью Пурна. Это неблагоприятная. И она начинается с 7 часов утра 47 минут, мы смотрим по 28 октября, и завершается в 23:24. Далее. Еще Карана есть, тоже такие очень интересные инструменты энергии. Вишти с часу ночи 48 минут до 12:34 дня. Это очень разрушительные такие энергии, и здесь ничего хорошего не произойдет в результате, если что-то делать. И еще один важный момент, который я всегда называю сожженный путь полнолуния. Он длится до вот этой точки пика 48 часов, и после этой точки пика 48 часов у нас идет сожженный путь полнолуния, и у нас само полнолуние в 23:14.
28 октября. Как видите, вот возьмите и соедините. Цвета сделала специально. Здесь никаких позитивных энергий для того, чтобы получить хороший результат. Что мы, если делаем посадку 28 октября? Мы получаем, да, будет что-то расти, да, будут сходы, но будет очень слабый иммунитет. При первой же возможности могут погибнуть растения. Это значит, уже все болезни, которые могут быть только на растениях, они будут. Это инфекции и это вредители. Вот это все прекрасно, все появляется, потому что вот эти неблагоприятные энергии работают именно на негативные вот эти стороны. Дальше идем. 29 октября, вот то, что вы мне пишете. Как так 29 октября нельзя высаживать чеснок? Снова же Луна в знаке Телец. Один единственный плюс, и то маленький. Потому что у нас продолжается вот этот пиковые сутки Луна в знаке Телец. Она началась, помните, 28 в 23:14, и в 23:14 она завершится 29 октября. И это уже будет созвездие Бхарани. Прекрасное созвездие, но в лунном затмении, при лунном затмении здесь срабатывают только негативные энергии, к сожалению. Плюс ко всему, но с минусами, два минуса, две неблагоприятные йоги, а их называют так. Мритью-нанда с 6:49 утра до 20 часов 23 минут вечера. И еще одна негативная, неблагоприятная йога называется Дагдха. Тоже в этот период, но только она еще даже до конца суток продолжается. И еще один момент, еще один минус – вятипад. Это тоже негативная энергия и начинается с 16:26. И сожженный путь полнолуния. Смотрите, одни минусы. Где здесь что-то хорошее? Ничего хорошего нет. Только слабый иммунитет, резкие перепады температур или какие-то погодные происходят катаклизмы, и растение погибает, болеет, различные инфекции одолевают. Вредители буквально уже в дополнение уничтожают растения. Ничего хорошего мы здесь не видим. Ну и последний у нас как раз завершающий 30 октября, тоже подготовила вам эту картиночку. 30 октября, давайте мы рассмотрим этот день даже по западной астрологии. Да, Луна в знаке Телец, но до 13:36 это у нас время, когда Луна без курса начинается. Луна без курса с 13:36 до 17 часов 8 минут, и далее переход в знак Близнецы. То есть у нас энергии дальше Близнецов работают. Но вспомним, мы с вами уже знаем, те, кто с нами постоянно, что переход осуществляется, вот эта точка из знака в знак, от 6 до 6,5 часов. То есть минусуйте еще 6 часов, 6,5 часов. Получается, Луна в знаке Телец только до 10 часов. И видите, какая маленький отрезок времени. Дальше Близнецы работают. Но и это еще не все. У нас продолжается воздействие энергии лунного затмения в созвездии Критика. Здесь ничего хорошего нету, негативные энергии. И негативные комбинационные йоги. То есть у нас и две будут такие йоги, неблагоприятные энергии. Это Мритью Бхатра с 6 часов 50 минут до 18:53. Если кто-то смотрел видеофильмы, очень хорошие фильмы, многосерийные, 300 с чем-то серий, посвященные Шани, то есть Сатурну, и там есть сестра Шани Бхадра, насколько это было такая ядовитая энергия, что даже воздействовала на Создателя Вселенной, на Создателя наших вот этих всех миров, нашей Вселенной. Поэтому Мритью Бхатра – это очень ядовитая энергия, она ничего хорошего не дает. Ну и здесь еще у нас Вятипад, тоже энергия негативная, будет с 0 часов до 13:58. Что в конечном итоге? Мы смотрим, что у нас вообще плюсов почти нету, то есть тот плюсик маленький, Луна в знаке Телец, до 10 часов оно будет работать, но оно не работает, потому что вот эти негативные энергии разрушают вот эти благоприятные энергии Тельца. У нас снова же здесь
слабый иммунитет у растений, болезни, инфекции и вредители будут воздействовать на растения. Урожая не будет. У нас уже были такие в прошлые годы наши зрители, которые писали, что ой, это хорошее время, мы посадили, а потом вот весной и летом все время были такие вопросы, что делать, они болеют, эти растения, что делать, они сгнили, что делать, вредители съели, муха буквально уничтожила. А вот это и есть тоже вот то, что мы не используем вот эти энергии, благоприятные энергии. Мы должны использовать благоприятные энергии для того, чтобы помочь растениям действительно быть с крепким иммунитетом, устойчивым к болезням, устойчивым к инфекциям и устойчивым к вредителям. Это очень важная энергия и это очень важная информация. Простите, что я так энергетично все рассказываю, потому что, вы знаете, знание – это сила. Мы действительно все время практика была и искали знания. Когда ищешь, эти знания приходят. И обучение вот этим знаниям у мастеров света и мастеров знаний, Академия Шринаджи – это великолепная академия, и здесь действительно настоящие мастера, которые дают такие глубокие интересные знания, и дальше мы продолжаем изучать. Столько открытий впереди. Уже сейчас эти важные открытия происходят. Поэтому знание, сила, еще раз повторяю, и мы этими знаниями делимся с вами. Мы бы могли бы рассказывать очень много и долго по каждому дню, но сейчас важно понять, что эти дни 28, 29, 30 октября 2023 года не подходят для посадки озимого чеснока и озимого лука. Вообще ни для каких растений. И берегите, пожалуйста, себя в этот период, потому что вот это тоже влияет на ваше здоровье. И не начинайте никаких дел, мы об этом всегда говорим в наших специальных выпусках, потому что это время не для этого дела. Здесь время находиться в мире, в покое, в гармонии, находить какие-то занятия, которые дают вам спокойствие и знания. Получайте знания, изучайте. Если не можете сами, слушайте и двигайтесь вперед. Ну а то, что кто-то где-то пишет, это их дело. Мы отвечаем за свои слова, и с нами те, кто уже несколько лет работает, они знают, результат получают хороший и знают уже то, что мы сказали, то дает позитивный результат. Что ж, желаем вам пройти хорошо вот этот завершающий период коридора затмений. Затмение у нас и сейчас продолжается, и видно, так воздействует и на нас, потому что энергии такие вот очень интересные, они напряженные. Надеюсь, я это напряжение вам передала, потому что вам нужно вот это знать и использовать эти знания по назначению для получения позитивного, хорошего результата. Что ж, будьте здоровы, до новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Тема дуже цікава і дуже важлива. Ті, хто у нас тільки підписався на наш канал, і хто тільки вперше зустрівся з нашими агрогороскопами, вони задають таке питання, чому ми неправильно даємо агрогороскопи по посадці часнику саме в жовтні 2023 року. Бо інші блогери пишуть, що дуже гарний час 29 та 30 для посадки часнику. Хочу вам зразу ж сказати, що знак тілець, який береться блогерами, мабуть, я не дивлюся інші відео і не дивлюся інших блогерів. Для нас головне – це наш досвід і знання. А знання ми постійно отримуємо, ми вчимося, вивчаємо, і західна астрологія, і ведичну астрологію вивчаємо. Все, що до нас приходить, коли ми задаємо питання, чому у нас отакий результат, і це ми займаємося вже більше 20 років, і ми отримуємо знання з різних астрологій. А це дуже-дуже гарні астрології. Є західна, є ведична астрологія. І дуже-дуже цікаві моменти, важливі, є в цих астрологіях.
Тому треба вивчати астрології. І якщо не можете вивчати, то хоча б слухайте тих, хто вже має ці знання. І ми зараз з вами поділимося цими знаннями, і я вам докажу, що ці дні не підходять. І в першу чергу ми розглянемо цей момент, тому що вам говорять, що тілець 29 і 30. Я вам зараз докажу, що це неправильно, тому що місяць в знак Телець заходить 28 жовтня о 14 годині 45 хвилин. Тобто у нас початок енергії в знаці Телець 14:45 28-го. А хтось його упустив, а не можна його упускати, це дуже важливо. А давайте тепер розглянемо, спеціально намалювала вам такі картинки, 3 кольори. Дата у нас синім, а зелений – це колір позитивна енергія, і червоний колір – це негативна енергія цього дня. Отож, розпочнемо з 28 жовтня, там, де дійсно вже місяць зайде в знак Телець. Що в цьому дні у нас? Так, місяць в знаці Телець, один рядочок зеленим кольором. І плюс, і все. Далі у нас всі мінуси. Що це за мінуси? Це місячне затемнення у сузір'ї Ашвіні 28 жовтня. Дуже важкі енергії, Ашвіні сама сузір'я дуже добре. Але місячне затемнення дає дуже важкі енергії. І пік, початок цього місячного затемнення, це сама найвища така крапка, 23 година 14 хвилин за київським часом. 23 година 14 хвилин. Місячне затемнення. Далі. Ми вивчаємо обов'язково, які ще в цей день можуть бути, якщо були б гарні йоги комбінаційні, тобто сприятливі енергії, ми б їх використали. Але ми їх не бачимо. Ми бачимо комбінаційну йогу. Це Мрітью Пурна з 7 години 47 хвилин до 23 години 14 хвилин. Це негативна комбінаційна йога. До речі, що таке комбінаційна йога? Йога – це особливий тип взаємовідносин Сонця і Місяця. І вони, коли між собою мають ці взаємовідносини, вони дають або позитивну енергію, або негативну. В даному випадку у нас ця комбінаційна йога дає негативну енергію. І ось ми її назвали. Далі. Є ще у цьому дні карана, інструмент, але він теж негативний, і це у нас карана енергія вішті. Вішті негативна, руйнівна. Тут просто дуже багато негативної енергії. Вона у нас йде 28 з години 48 хвилин початку доби до 12 години 34 хвилини. Та повернемося ще до нашого звичайного агрогороскопу. У нас спалений шлях місяця йде. Спалений шлях місяця, як пам'ятаєте, це крапка повного місяця о 23:14, 48 годин до цього це спалений шлях місяця. І після цієї крапки далі йде енергія спаленого шляху ще 48 годин. Отож у нас, як бачите, 28 жовтня, ні, тут нічого доброго немає для рослин. Я зразу хочу сказати, що негативні ці несприятливі йоги дають слабкий імунітет рослинам, дають хвороби, інфекційні зараження і багато шкідників. Чи надо нам таке? Ні, думаю, що не треба. Йдемо далі, 29 жовтня, те, що мені написали. Так, місяць в знаці Телець, але продовжується місячне затемнення. Пік його, оця доба, завершиться тільки о 23 годині 14 хвилин, 29. Весь день, вся доба у нас у місячному затемненні. І вона навіть в сузір'ї Бхарані, але ці позитивні енергії сузір'я, вони місячним затемненням просто переробляються в негативні енергії, переходять в негативні енергії. До речі, 29 жовтня ще й дві несприятливі йоги. Дві несприятливі йоги – це знову у нас особливий тип взаємовідносин між Сонцем та Місяцем. І що у нас, як вони називаються ці йоги? Мрітью Нанда, 6 години 49 хвилин до 20 години 23 хвилин. І ще одна несприятлива йога, руйнівна, називається вона Дагдха, з 6 години 49 хвилин до кінця доби. І дуже недобра енергія дня.
Це у нас карана Вятіпад. Вятіпад – енергія несприятлива йога 16 години 26 хвилин. І, до речі, спалений шлях місяця продовжується 29 жовтня. Йдемо далі, 30 жовтня 2023 року, про який так от мені розказують наші підписники. Так от, давайте ми його розглянемо теж. Так, місяць в знаці Телець з початку доби і до 13 години 36 хвилин. Але у нас розпочинається період місяця без курсу з 13 години 36 хвилин до 17 години 8 хвилин. І далі перехід місяця в знак Близнюки. Місяць без курсу, ті, хто з нами і хто вивчає астрологію, знають, що це дуже поганий час, коли негативні енергії працюють. Ми вже з цим дуже багато раз ми вивчали цю енергію і мали негативний результат. Так от у нас тут не весь день в Тільці, а бачите, енергії до 13:36 будуть працювати. Але ті, хто з нами, вони теж знають, що перехід із знаку в знак йде у місяця від 6 до 6,5 годин. Тобто у нас Тілець всього-навсього до 10 години ранку має оцей невеличкий плюс. І все. А далі сплошні мінуси. Одні мінуси. Ну і далі продовжуються руйнівні дії місячного затемнення і тепер уже в сузір'ї критика 30 жовтня. Це негативні енергії, руйнівні. І руйнівна комбінаційна йога називається Мріт'ю Бхадра з 6 години 50 хвилин до 18 години 53 хвилини. Мріт'ю Бхадра. Хто дивився відео, фільм, більше 300 серій, дуже цікавий фільм, там якраз це присвячений фільм Сатурну Шані. І це сестра Бхадра, сестра Шані. Вона народилася з такими енергіями руйнівними, що вона навіть, ця руйнівна енергія, впливала на Творця нашого Всесвіту. І тому ця енергія вважається самою такою руйнівною, негативною енергією. І ось вона працює 30 жовтня, 6 години 50 хвилин до 18:53. І у нас ще одна негативна енергія в цьому дні є, називається вона Вятіпад з початку доби до 13:58 хвилин. Що це нам дає? Я вам спеціально ці картинки зробила. Червоний колір – це негативні енергії. Зелений – це позитивна енергія. Як бачите, цієї позитивної дуже замало. І всю цю енергію, здавалось би, позитивну, в першу чергу місячне затемнення просто перекреслює і не дає ніякого позитивного результату. Що в цей час проходить з рослинами, якщо їх посадити? У нас вже були такі випадки. Останні 2 роки ми слідкуємо за цим і читаю коментарі, потім уже весна, літо пишуть: ой, часник у нас хворіє, цибуля хворіє, не знаємо, що з ними робити, і обробляємо, нічого не допомагає. Муха на них налетіла, на цей часник, на цибулю, все з'їла, ці черваки кругом повзають. Оце результат, коли ми висаджуємо в неправильний, несприятливий час. От тоді у нас рослинка ніби й посадили, а вона має слабкий імунітет, вона хворіє, інфекції, все, що може попасти туди на цю рослину, вона все її підряд їсть. А шкідники, не тільки муха, а інші шкідники, такі рослини просто-напросто все з'їдають. І вся праця, яку ви заклали в вирощування цих рослин, вона просто, я не хочу ругатися, просто буде в негативі. Все просто негативні результати принесе. Чи треба вам це робити? Подумайте, якщо так, хочете пройти це, хочете ще закупити додатково і працювати з цим часником, додатково обробляти проти хвороб, додатково обробляти проти шкідників, щось робити таке, щоб спасати.
Я думаю, ми вже маємо цей досвід, що нам це не підходить. Якщо вам така справа подобається в вирощуванні рослин, саме часнику та цибулі, будь ласка, вирощуйте і потім займайтеся, складайте собі проблеми, створюйте проблеми, а потім боріться з ними, якщо вам це подобається. Так, це зараз йде коридор затемнень, він завершиться 28-го, і ще до кінця місяця буде працювати ця енергія, напруга сильна, дуже великі такі складні енергії йдуть, і тому в цей час краще побережіть себе. Побережіть себе, своїх рідних, і трохи пізніше ми з вами обов'язково все це зробимо. Якщо той, хто бажає, то ми це зробимо. Погода буде змінюватися, будуть мінятися, буде вверх-вниз, то будуть бабине літо, то холодні періоди. Періоди будуть весь час мінятися. І до Нового року у нас буде достатньо часу посадити часник озимий та цибулю. Перепрошую, що дуже напружено і, може, десь трохи енергії в мене зашкалює, але мені хочеться донести вам цю енергію. Мені хочеться донести вам ці знання, які дійсно допомагають в житті, в тому, що ми робимо, і в тому, на що ми спрямовані. Ми спрямовані на гарний результат і з меншими затратами. І хочу сказати, що знання – то є дуже велика сила. І ми їх не ховаємо, ми вам їх відкрито розказуємо, ділимося цими знаннями і надіємося, що вони теж принесуть вам користь. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.